Село Комінтернове за 15 кілометрів від Маріуполя. Воно розташоване між територіями, які контролюють українські сили та бойовики, і постійно під артилерійськими обстрілами. Прямо біля житлових будинків багато нерозірваних снарядів. Їх знешкоджують сапери під наглядом місії ОБСЄ. З осені спостерігачі намагалися узгодити проведення цих робіт, і лише тиждень тому сторони погодили умови та склад команд з розмінування. Возле брата моего вот этот снаряд, так в основном мы переживали за него, чтобы людям сначала ветки положили, потом смотрю, говорили, ОБСЄ приехала, скат туда положили, написали, что там мины. Продукты редко завозят, свет есть, газ есть, сидим в подвалах. Зараз реже стали стріляти. Знадобилося близько тижня, щоб підготуватись до цього заходу. Його організувала наша штаб-квартира в Маріуполі спільно з місцевими командирами. Село вибрали через те, що більшість показів надійшла саме від людей звідти.